Як виглядає велика історія, якщо спуститися на рівень одного села, однієї церкви та однієї родини? Відповідь очевидна – значно яскравіша, ніж у підручниках. І зараз ми подивимося на один такий сюжет, який я не встигла випустити влітку 2025 року. Тоді всі плани раптом призупинило дослідження трагедії Дятлова, а ця полум'яна історія чекала свого часу. І ось цей час настав. І ми вкотре впевнимося, що справжній дух епохи ховається таки у людських долях. Події в Петриківці та на Козельщині на початку ХХ століття нам відтворять всю ту епоху в мініатюрі, визвольні змагання, релігійні конфлікти і люди, які намагалися борсатися посеред цього шторму. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Спочатку окреслимо історичний бекграунд цих подій, щоб було зрозуміло, на якому тлі розгорталася наша історія. Тим більше, що відлуння тих подій ми чуємо і сьогодні. А почалося все ще у 1921-му, коли патріарх Тихін встановив в Україні патріарший екзархат. Архіпастерем Київської єпархії у 1924-му став єпископ Макарій у миру Григорій Якович Кармазін. Запам'ятайте цю людину. Тобто управлявся патріарший екзархат з Москви і підпорядковувався Російській православній церкві РПЦ. І щоб ви розуміли, саме ця церква перетворилася в 1991-му в УПЦ Московського патріархату. Але так само, як і в 90-х, і тоді, на початку 20-х років ХХ століття, в Україні з'явилися церкви, які прагнули відірватися від московського правління. І тому Російська православна церква буквально тріщала по швах. Від неї відкололася Українська синодальна або обновленська церква, але вона швидко вичерпала свій ресурс і не могла ефективно боротися ані з Українською автокефальною православною церквою, ані з московськими шовіністичними відгалуженнями. І тут перед радянською владою постало знайоме питання – що робити? І відповідь швидко знайшлася – створити чергову церковну структуру, щоб додати в церковні кола трохи свіжої смути. Нова церква мала успішно боротися з Тихоновщиною, Липківщиною та іншими небажаними явищами. І ось у червні 1925-го в Лубнах з'являється Українська соборно-єпископська церква або УСЄЦ. І відтоді слово «лояльність» починає звучати в церковному середовищі з усіх кутків. І з одного боку, важко повірити, що в СРСР, де влада прагнула контролювати буквально все, хтось би дозволив церковним структурам самостійно щось там створювати. Тому, коли читаєш програмні документи тогочасних церковних угрупувань, іноді виникає відчуття, що десь поруч із архієреями за столом сидів і товариш із ГПУ. А з другого боку постає питання, чи були ці розколи повністю штучними? Навряд чи. Суперечки в церковному середовищі були цілком реальними. Але те, що радянська влада активно використовувала ці конфлікти у власних інтересах, ні в кого особливих сумнівів не викликає. Поки священники сперечалися між собою, державі було значно легше контролювати всіх одразу. Органи ГПУ всебічно зміцнювали течію соборно-єпископців шляхом підтримки аж до матеріальної, з метою використання їх для боротьби з тихонівцями та липківцями та спрямування їхньої спільної церковної політики у бік вигідній радянській владі. За 2 роки протистояння між Українською автокефальною православною церквою УАПЦ та Українською соборною єпископською церквою УСЄЦ все поглиблювалося і поглиблювалося. Аж тут голова РПЦ митрополит Сергій видав декларацію, в якій проголосив повну лояльність
церкви радянській державі, заявивши ваші радості, наші радості, ваші успіхи, наші успіхи. У відповідь радянська влада перейшла в контрнаступ і стала вимагати від усіх єпископів на місцях підписати цю декларацію і виконувати жорсткі умови легалізації. В Україні цей процес йшов особливо болісно, бо тут церква вже була розколота на тихоновців, обновленців, ОАПЦ та ОСЄЦ. Український єпископат Тихонівського патріаршого напряму намагався знайти компроміс із ГПУ заради легалізації, але єпископи не могли змиритися з рабськими умовами, які нав'язувала їм радянська влада. І тоді вони почали розповсюджувати отакі листівки із зверненням «Дорогі сопастирі», де пояснювали, чому справа легалізації православної церкви не рухається вперед. Цьому заважали деякі неприйнятні умови. Перша умова – це горизвісна вимога абсолютної лояльності до радянської влади. Зараз духовенство невибагливо тулиться у селянських хатах, негайно являється на будь-які реєстрації, терпляче витримує різноманітні знущання від радянських школярів, боїться органів влади як вогню. Але від духовенства вимагають не просто лояльності, а абсолютної лояльності, тобто активного доказу співчуття радянській владі. Та не просто співчуття, а активного співчуття, тобто справами. А якщо так, то нелояльними, пишуть автори листівки, нас намагаються зробити, а своїми співробітниками. Але якщо ви хочете лояльності, то й самі будьте лояльні, бо радянська влада перед духовниками безсумнівно більше провинилася взяти хоча б один бік їхніх діянь. Скільки останнім часом ув'язнено і заслано в далекі краї архіпастерів і пастирів без суду і без будь-якої з їхнього боку політичної провини за одну лише церковну стійкість. Друга умова радянської влади – не мати зв'язку та спілкування з нелегальними єпископами. І тут автори листівки дивуються, бо на той момент, мабуть, уже і в природі не існувало ніяких нелегальних єпископів. Хіба що під ними мались на увазі ті, яких влада заслала у далекі краї? І тепер що, рідні їх не мають права листуватися із засланими? Третя умова – вимога засудження та позбавлення сану духовенства, яке емігрувало за кордон. Але це означає, що спочатку треба позбавити такого священника сану, а це у компетенції собору. І тоді виходить, що собор позбавляє сану священника за вказівкою атеїстів. Крім того, щоб засудити когось, треба його вислухати, а це вимога не лише церковного суду, а й радянського. А за що їх судити? Влада відповідає за те, що залишили свою паству та контрреволюційну діяльність. Але якщо якийсь архієрей утік за кордон, то особливої шкоди церкві цим він не завдав. На його місце прийдуть інші. Що стосується політичної діяльності архієрея, який емігрував, то на які факти спиратися? Газетне повідомлення – не документ, бо газети часто пишуть неправду, а допитати втікачів нема можливості. А церква Христова вища за всі політичні партії. Вона уживається з різними формами правління, від японського абсолютизму до Республіки Америка. Вона не бореться ані з революцією, ані з контрреволюцією, а насаджує віру Христову, рятує людей і бореться з гріхом, де і в якій формі він не виявлявся. І насамкінець автори листівки пишуть, що четверту умову вони приймають у такій редакції. На майбутньому православному російському соборі буде поставлено питання автокефалії Української церкви. Таким чином, українські єпископи були готові домовлятися з радянською владою і шукати шляхи до легалізації церкви. Але ставати частиною радянського апарату вони не збиралися. Вони погоджувалися на лояльність, але не на роль інформаторів і помічників атеїстичної держави. Погоджувалися на діалог, але не на засудження своїх же побратимів за наказом влади. Тож головна суперечка точилася навіть не навколо богослов'я, а навколо простого питання, де закінчується компроміс і починається підпорядкування.
І ще треба розуміти, що увесь цей релігійний двіж відбувався на тлі намагання Сталіна приборкати занадто вільне українське селянство, з яким до цього ще якось панькалися. Тобто боротьба у церковному середовищі збіглась з самооподаткуванням, яке радянська влада ввела у тому самому 1927 році. Самооподаткування – це улюблена комуністами форма добровільно-примусового відбору грошей у сільського населення. Протидія самооподаткуванню прирівнювалася до злочину. Паралельно, як ми знаємо, більшовики викачували хліб у селян, в результаті чого росло невдоволення населенням радянською владою. А з чого радіти, якщо ще на біду розпочалася колективізація? І ось тепер ми готові переміститися в Петриківку, де в 1927-29 роках комуністи створювали колгоспи «Червоний інтенсивний», «Пролетар» та імені Тараса Григоровича Шевченка. І от саме в 1927 році архієпископ Катеринославський Донецький ОСЄЦ Іоникій в миру Феодосій Семенович Соколовський перейшов у Григоріанську течію, а в Дніпропетровськ на його місце з харківського вислання приїжджає знайомий нам єпископ Макарій, про що його біографи мовчать як риби об лід. Тобто Макарія із заслання привезли саме для того, щоб він зміцнював позиції Української соборної єпископської церкви. І в матеріалах архівної справи його називають представником саме ОСЄЦ. Зокрема, священник Білої церкви села Петриківка Діаконович сказав, що Макарій змінив архієпископа Іоанникія, і після його переїзду до Макарія приєдналися самарські чоловічі та жіночі скити саме як до представника соборної єпископської течії. Але недовго просидів Макарій в Дніпропетровському. У тому ж 1927-му його знову заарештували і заслали тепер аж в Томську область, щоб зломити непохитного єпископа за версією православних ресурсів. Щодо петриківських селян, то вони вже точно нічого не розуміли в усіх цих розколах і течіях. Вони звикли до своїх батюшок і матушок, хотіли лише виконувати звичні церковні обряди, слухати проповіді і хоч щось розуміти, що взагалі коїться навколо. Чому більшовики обіцяли у 1917-му свободу і землю, а тепер навпаки все це відбирають? А ще за рік до цих подій, у 1926-му, в Петриківці з'явився свій власний провидець, святий, сліпець, 23-річний Цурпал, Головаха Авраам Андріанович. Неписьменний, неодружений, син селянина, який жив в 24-й сотні. І цей Цурпал почав їздити час від часу до Козельщинського монастиря і тримав зв'язок з петриківськими священниками. І от тепер переходимо до священників Петриківки. В Георгіївській церкві, там, де служив дияконом свого часу Андрій Чепурківський, про якого ми розповідали в окремому відео, служили два священника. Перший – Аврамов Митрофан Олександрович, благочинний. 48-річний Аврамов, син священника, родом з Луганська. У Петриківці він мешкав на 12-й сотні. Не знаю, як зараз, чи пам'ятають ці назви в Петриківці, але тоді містечко ділилося на сотні, мабуть, відколи заселялося запорізькими козаками. Так ось Аврамов з'явився у Петриківці у 1911 році з дружиною Олександрою Никифорівною та двома маленькими дітьми. Другий священик – це 48-річний Феодосів Євген Георгійович, заступник благочинного. Він уродженець Бахмутського повіту, одружений, священник Святодухівської церкви. І третій – це 38-річний Діаконович Степан Львович, родом із села Веренчанка Заставського повіту, що на Буковині, з родини селян, але отримав чудову освіту. Спочатку університету у Чернівцях, у 1915-му його прийняли на третій курс Київської духовної академії, але чомусь йому там не вчилося в Києві, і він у грудні 15-го перевівся аж до Казанської духовної академії. Одружений,
У Петриківці служив священником Різдвяно-Богородицької церкви, яку в народі називали Білою. Мешкав на 13-й сотні. І, до речі, австрійсько підданий. І не все було гладко в Білій церкві, адже у 1927-му правління Білої церкви іноді збиралося без голови церкви підгороднього Дем'яна Івановича, якому не довіряли. І тепер повертаємося до сліпого провидця Цурпала Головахи. Це такий цікавий персонаж, який мало не канув в історію. Ми зупинилися на тому, що Цурпал почав їздити час від часу до Козельщинського монастиря і тримав зв'язок з петриківськими священниками. Так от, після декількох візитів до Козельщинського монастиря Авраам почав ходити по селах, де читав проповіді і набирав все більше і більше шанувальників. А влітку 1927-го він вже провадив збори за всіма законами глибокої конспірації. Десь по 20 осіб збиралися вночі кожного разу в різних хатах на 24-й і 25-х сотнях, щільно закривали вікна і про щось там балакали. Розходилися рано вранці, до того, як прокинуться односельці, щоб ті їх не бачили і не чули. Під час зборів виставляли вартового, і якщо хтось підходив до хати, то враз гасили світло і негайно розходилися. Та хіба ж можна в селі мати якісь секрети? Звичайно, що селяни все чули і бачили. Цурпал завжди був присутній на всіх цих секретних зборах, а священника Феодосіва вважали ідейним натхненником цієї нелегальщини. Зокрема, збори проходили у хаті Федора Шеремета, Явдохи Дяченкової, Пилипа Библого, а 30 червня та 1 липня у Леонтія Волошина. Цурпал на тих зборах віщував страшні часи, передрікав, що невдовзі справдяться откровення Іоанна Богослова про час Антихриста, про печатку Антихриста, про страшний суд, про вогняний вітер, який ось-ось почнеться та знищить християн. Цікаво, що не лише загальними фразами відбувався сліпець. Вдумайтесь, у 1927 році він приводив цілком конкретні прогнози. Наприклад, що радянська влада з нового врожаю залишить тільки по фунту зерна на душу, а решту хліба відбере. «Браття», – виголошував провидець, – «закликаю ходити до церкви, бо їх скоро зачинять і нікуди буде вам ходити». Також він передбачав, що буде війна, всесвітня війна, після якої деякий час буде добре, а потім вже кінець світу. Люди ставилися до провидця по-різному. Хтось вірив, хтось вважав його авантюристом, хтось підсміювався, хтось відверто реготав, а хтось байдуже споглядав за всім цим із-за фіранки. І ось давайте зупинимося на цьому місці і поміркуємо. Що це було? Надприродні здібності чи якийсь таємний наставник говорив через Цурпала? Адже вражає те, наскільки логічними були його прогнози. Уявімо себе на місці селянина або релігійного проповідника у 1927 році. За плечима вже революція, визвольні змагання, вилучення церковних цінностей, арешти духовенства, антирелігійна пропаганда, закриття окремих храмів, постійний тиск на церкву. Для людини, яка уважно спостерігала за подіями, висновок «церкви скоро почнуть масово закривати» виглядав досить очевидним передбаченням майбутніх подій. Те саме і з зерном. У 1927-му ще не було суцільної колективізації та голодомору, але вже була у розпалі так звана хлібозаготівельна кампанія. Держава дедалі агресивніше втручалася в сільське господарство, тиснула на селян щодо здачі хліба, а по селах ходили чутки про майбутнє вилучення зерна. Людина, яка аналізувала ситуацію, цілком могла припустити – цим не закінчиться, будуть забирати ще більше. Тому можна сказати так, Цурпал, або той, хто віщав через нього, цікаві нам тим, що вони вміли скласти докупи окремі тривожні сигнали і побачити напрямок руху подій раніше за інших. Цурпал і його наставники передбачали майбутнє лише тому, що просто пильніше за інших дивилися на те, що відбувалося навколо.
Бо коли держава вже кілька років воює з церквою, заарештовує священників і дедалі активніше лізе в селянське господарство, то для проникливого спостерігача деякі пророцтва були не містичним откровенням з неба, а звичайною логікою. Але тоді постає незручне питання. Якщо сліпий сільський проповідник у 1927-му зміг вловити напрямок подій, то чому стільки освічених людей навколо продовжували вірити, що нічого страшного не станеться? Особливо чіпляє душу пророцтво про те, що залишать по фунту зерна на душу. Бо закриття церков у 1927-му ще можна було передбачити, а ось настільки конкретний страх щодо хліба виглядає вже моторошно, якщо згадати, що станеться через кілька років. І знаєте, ця історія змушує замислитися. Зараз ми дивуємося, як Цурпал міг передбачати закриття церков чи вилучення хліба у 1927-му. Але багато хто й у наші дні не вірить у небезпеку, навіть коли вона вже стоїть на порозі. Згадайте, скільки людей принаймні 3 роки до 2022-го говорили, що Росія готується до великої війни. Над ними сміялися, кричали в очі: «Ми за мір, сойдемося посередині». Стверджували, що все владнається, що завжди можна домовитися, що такого просто не може бути. Цілком вірогідно, що і з Цурпалом було так само, і його історія демонструє нам цей мільйони раз повторюваний в історії механізм. Одні бачать тенденцію раніше, а інші до останнього сподіваються, що все якось минеться. І тут ми спостерігаємо 2 таких моменти. По-перше, властивості людської психіки, яка влаштована так, що вона відкидає найстрашніші сценарії. Якщо людина живе своїм звичайним життям. Уявіть селянина у 1927 році. Йому кажуть: церкви позакривають. Та не може бути. Хліб відбиратимуть майже весь. Та ну, як це? Почнуться страшні гоніння. Ти перебільшуєш, гірше не буде. І справа не в тому, що цей селянин не бачить проблем. Він просто не може повірити, що влада наважиться піти настільки далеко. Адже люди охоче вірять у невеликі косметичні зміни, а радикальні потрясіння їм здаються абсурдними до того моменту, поки не стають реальністю. Тобто найцікавіше тут навіть не те, чи справді Цурпал щось передбачав. Найцікавіше тут реакція людей. Бо майже завжди, коли хтось попереджає їх про велику біду, більшість не лякається, більшість сміється, адже людський мозок дуже не любить вірити в сценарії, які здаються їм занадто страшними або занадто неймовірними. А селяни 20-х років, як ми казали, уже пережили революцію, визвольні змагання, зміни влади, реквізиції, банди, мобілізації. Тобто вони жили в постійній кризі. І коли приходить черговий пророк і каже «найгірше ще попереду», частина людей реагує приблизно так: «Та ми вже стільки того кінця світу пережили, що й цей переживемо». І побігли займатися своїми справами. Якби всі повірили Цурпалу, то це було б дивно. У реальному житті майже будь-яке попередження про майбутню катастрофу спочатку проходить 3 стадії. Перша – та нісенітниця якась. Друга – ну може щось у цьому і є. Третя – а як же ми цього не бачили раніше? І найнеприємніше те, що 3-я стадія зазвичай настає вже після того, як подія сталася. І другий момент щодо пророцтв Цурпала. Якби він просто виходив до людей і казав: «Я тут подумав і вирішив, що скоро почнуться гоніння, церкви позакривають, а весь наш хліб відберуть», то багато хто відповів би: «А ти хто такий? Ти якийсь Цурпал, син селянина». Тобто тут справа навіть не стільки в містиці, скільки в авторитеті джерела. Але коли ті самі думки подаються через откровення Іоанна Богослова, вони автоматично переходять в іншу категорію. Це вже не особиста думка Авраама Цурпала, а нібито частина великої біблійної історії, яка почалася майже 2000 років тому. Для віруючої людини це зовсім інша вага тих самих слів.
І апокаліптичні тексти дуже зручні тим, що вони дозволяють говорити про сучасність опосередковано. Сказати, радянська влада переслідуватиме віруючих небезпечно, а сказати, наближаються часи Антихриста – це вже цитата із Святого Письма. І слухачі самі проводять паралелі. І Цурпал в цьому випадку виглядає як тлумач Святого Письма. Саме тому він та його наставники події навколо себе пояснювали мовою апокаліпсису. Саме тому Цурпала і слухали. Тож сила Цурпала була в тому, що він умів перекласти тривоги свого часу на мову, яку його паства добре розуміла. Коли простий селянин щось там аналізує, це одна справа. А коли про те саме починає нагадувати Іоанн Богослов, зовсім інша розмова. І тут навіть скептики мимоволі починають прислухатися. Це так працює, тому що людям завжди легше довіряти авторитету того, хто це вимовляє. І Цурпал та його наставники це чудово розуміли. Якби сліпець говорив від свого імені, його могли б вислухати, посперечатися і розійтися по хатах. Але коли за його спиною ніби стоїть саме Іоанн Богослов, вага цих слів ставала зовсім іншою. І сам Цурпал, наскільки можна судити з документів, був достатньо обережним. Мова откровення Іоанна Богослова давала йому можливість говорити про сучасність так, ніби йдеться про біблійні події. І слухачі вловлювали ці натяки. Цурпал ніби говорив про Антихриста, печатки та кінець світу, але слухачі одразу починали думати про цілком земні установи, цілком земних начальників і цілком земну радянську владу. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Таким чином, вдумаємося, у бурхливому 1927 році радянській владі в Україні було всього 6 років, лише 6. А вона вже встигла продемонструвати свій жорсткий характер. Наполегливо і без усіляких церемоній більшовики просували свою політику одночасно по всіх фронтах. У школі, у церкві, в громадському житті і навіть у приватних розмовах людей. І саме тому не дивно, що в Петриківці знаходилися ті, хто бачили у цих подіях ознаки прийдешніх великих потрясінь. І попереджали, що нічим добрим таке поводження влади не закінчиться. Але основна маса населення вважала таких людей панікерами, фантазерами, любителями нагнати страху. Мовляв, та годі вам, не може ж усе бути настільки погано. Все буде хорошо, ми ето знаємо. Зрештою, так було, є і буде. Одні дивляться на події навколо і намагаються зрозуміти, куди вони ведуть. Інші щиро сподіваються, що все якось владнається само по собі. І найчастіше вони сперечаються між собою до того самого дня, коли майбутнє раптом стає теперішнім. Але в 1927-му ніхто ще не знає ані про суцільну колективізацію, ані про Голодомор, ані про великий терор. Усе це попереду. Поки що в Петриківці люди лише збираються по хатках, сперечаються про Антихриста, слухають пророцтва сліпого Авраама Цурпала і намагаються зрозуміти, що ж насправді відбувається з Україною, яка так стрімко змінюється на їхніх очах. А про те, як будуть розгортатися події далі і що станеться з учасниками цієї історії, поговоримо вже в наступній частині.